Привіт! Учасниці Євробачення закрутили роман, а репер отой послав на три букви Христину Соловій. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Друзі, підписуйтесь на канал і, до речі, нас вже 200 тисяч. Як виглядає коханий співачки Лами, який молодший від неї на 18 років? Наталія Дзеньків опублікувала їхнє спільне фото на честь Дня сім'ї. Звуть чоловіка Роман. Вони з Наталою живуть у цивільному шлюбі, і співачка каже, що родина для неї найбільша цінність у житті. А ще вона каже, що вважає Романа своїм чоловіком, адже чоловіка можна побачити по вчинкам, а не за штампом у паспорті. До речі, друзі, от як ви ставитесь до цивільних шлюбів? І чи підтримуєте теорію співачки Лами? Цікава ваша думка? Пишіть в коментарях. Відомого ілюзіоніста Девіда Копперфільда звинувачують у домаганнях 16 жінок. При цьому деякі з них могли бути неповнолітніми. Про це пише видання The Guardian. Йдеться про період з кінця 80-х до 2014 року. Троє жінок стверджують, що Копперфільд підсипав їм наркотики перед тим, як вступити з ними в статевий зв'язок. Ну і постраждалі стверджують, що не дали б на це згоди, якби не перебували під дією наркотичних речовин. Адвокати фокусника категорично заперечують ці звинувачення, ну і звичайно, і заявляють, що їхній клієнт ніколи не поводився неприйнятно з кимось, і тим більше з неповнолітніми. Одна жінка, звати її Брітні Льюіс, ще у 18-му році публічно заявила, що Копперфільд підсипав їй наркотики і сексуально домагався у 88-му році, і тоді їй було 17 років. Інша жінка розповідала, що мала подібний досвід у 93-му році, коли погодилася зустрітися з ілюзіоністом після одного з його шоу. І також Копперфільда звинувачують у неприйнятній поведінці під час живих виступів. Наприклад, одна жінка стверджує, що фокусник, далі цитую, стиснув її груди під час виступу в січні 2014 року в казино-готелі. Ну і, до речі, поліція Лас-Вегаса тоді закрила цю справу через недостатню кількість доказів. Канал СТБ повідомив, що українки надіслали рекордну кількість заявок на участь у новому сезоні «Холостяка» з ветераном Олександром Тереном і буквально обвалили сайт телеканалу. Лише за перший день організатори шоу отримали, уявіть собі, понад 500 заявок. І анкети надходили кожні 2 хвилини, що, власне, і спричинило навантаження на сайт, який тимчасово перестав працювати. Ну і нагадаю, що зйомки шоу «Холостяк» відбудуться вже цього літа. Ну а побачити новий сезон ми з вами зможемо вже восени. Співачка Наталка Карпа підготувала документи на розлучення з чоловіком військовим. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вже є у мене на каналі. Тому, друзі, заходьте, приємного перегляду. Також говорили з Наталою про її дитинство і комплекс відмінниці, про батьків, їхні стосунки, а також про 2 вищі освіти і про перше велике кохання. До речі, тоді коханий зраджував Наталку з найкращою подругою. Це, до речі, перше велике і відверте інтерв'ю Наталки Карпи, і там ще є про довгі стосунки з одним чоловіком, ім'я якого, до речі, Карпа пообіцяла не розголошувати. Також про те, як загинув її хлопець. Ну, інтерв'ю вже є у мене на каналі, друзі, ласкаво просимо, заходьте. Ну і посилання на нього є в описі цього відео. Приємного перегляду. США презентували фільм Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці, і війна», і це сталося в одному з престижних кінотеатрів Манхеттена. Якщо ви ще не бачили цей фільм, то раджу глянути. А там про тварин, яких врятували під час початку повномасштабного вторгнення. Ну і, до речі, можна дивитися і з дітками. Ну а під час американської прем'єри відбувся маленький аукціон, де Антон продав постер з одним з героїв фільму, псом-патроном, і продали його за $4300. Ну а сам фільм вже був показаний у Канаді і Британії, а всі кошти, які вдається зібрати, підуть у фонди допомоги Харкову. На цьогорічному Євробаченні представниці Чехії та Сан-Марино закрутили роман. Просто під час конкурсу. Так, саме представниці. Чеська співачка Айко та барабаниця гурту Мегара Кет Альмагро, яка представляла Сан-Марино, вони зізналися, що перебувають у стосунках. Радісною новиною у соцмережі X поділилися Кет. Ну і вона говорить, що Немо і вдалося перемогти на Євробаченні, однак їм конкурс приніс значно більше
кохання. А вона таки написала: Немо виграв кришталевий мікрофон, але мушу сказати, що я виграла на Євробаченні значно більше. А власне так підписала фотки Кет. Далі скандал, друзі. Репер Отой дуже різко висловився про Христину Соловій. В шоу «Пряма червона» музикант сказав, що недолюблює Христину. Хлопець вважає, що співачка дуже зверхньо поводиться і є лицеміркою. Отой дуже обурився, коли Христина сварила артистів, які їздять за кордон давати концерти, мовляв, там розважається, а сама в той же час готувалася до туру по Європі. Ну і в якийсь момент репер навіть послав Соловій на три букви, але одразу перепросив за ці слова. Ну і, до речі, друзі, яке ваше ставлення до Христини Соловій? Цікаво почитати? Напишіть, будь ласка, свою думку, як завжди, в коментарях. Дякую. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал. Ну і нагадаю, що у мене є телеграм-канал, там є дуже багато різних моїх думок, без цензури. Тому заходьте, підписуйтесь, він є в описі цього відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут, через 3, 2, 1.